Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо один із основних параметрів будь-якого електричного кола – це електричний струм. Розглянемо, що собою представляє електричний струм та як він виникає. І так, почнемо. Із попереднього відео ми з вами дізналися, що електрони можуть або покидати атом, або навпаки доєднуватися додатково до атома. Внаслідок чого порушується електрична рівновага атома. І атом стає або позитивним йоном, або негативним йоном. Якщо ми з вами в спрощеному вигляді розглянемо частину, наприклад, мідного дроту, або взагалі будь-який шматок міді, або іншого металу, то він складається із атомів міді, або ж купрум – це його хімічний елемент. Атоми міді при об'єднанні між собою утворюють міцну кристалічну решітку. Наприклад, молекула води такої кристалічної решітки не має. Також відсутня кристалічна решітка і у молекул газу. Тому в звичайних умовах вода або газ легко змінює свою форму. Хоча, відповідно, і мідний дрот може змінити свою форму, але для цього треба затратити вже певну силу, певну зовнішню силу, або ж додаткову зовнішню енергію. Для більшого розуміння давайте покажемо в спрощеному вигляді кристалічну решітку. Хоча кристалічних решіток буває декілька типів, але ми покажемо найпростішу, нам зараз це взагалі не принципово. Так ось, атоми міді, коли поєднуються між собою, давайте їх покажемо ось таким чином. Вони все ж таки розташовані на певній відстані один від одного. Також вони таким чином утворюють додатково вузол. Але ми більше їх тут показувати не будемо, щоб наш рисунок виглядів більш простим. Хоча, якщо ми подивимося на шматок мідного дроту, він у нас нікуди не коливається. Якщо ми його поклали, то він так і лежить собі. Але насправді атоми, які утворюють вузли кристалічної решітки, під дією тепла весь час коливаються, тобто знаходиться в якомусь певному русі відносно деякого стабільного стану. Покажемо, що вони можуть коливатися. І не просто можуть, а насправді коливаються. Проте внаслідок таких коливань кристалічна решітка не руйнується, а залишається стабільною, міцною. Як вже зазначено, коливання обумовлені наявністю тепла. А тепло – це енергія. Тому під дією цієї енергії і відбувається коливання атомів кристалічної решітки. А ось, наприклад, при температурі абсолютного нуля або мінус 273,15 градусів по Цельсію або 0 по Кельвіну, тепло відсутнє, тому відсутня ця додаткова енергія, яка змушує коливатись атоми кристалічної решітки. Тому при температурі абсолютного нуля кристалічна решітка знаходиться в стані спокою. А точніше атоми кристалічної решітки. Так ось, під дією теплового руху додатково отримують енергію і електрони, звісно, атомів міді. І отримавши цю додаткову енергію, електрон відривається від атома міді. Покажемо це ось таким чином. І якщо ми саме розглядаємо саме мідь, або це може бути алюміній, золото, срібло і так далі, то у міді, якщо ми з вами подивимось таблицю Менделєєва, то побачимо, що мідь відноситься до першої групи, тобто одновалентна, тобто має лише один електрон на зовнішній оболочці. І, відповідно, дуже легко, скажімо так, прощається з цим електроном, або його віддає. Електрони, які відірвались від атомів міді, стають вільними. Їх так і називають вільні електрони. І саме вони, ці вільні електрони, можуть приймати участь як в електропровідності, так і в теплопровідності. Тобто у нас мідний провідник, або будь-який інший, просто для більшої конкретики, як найбільш розповсюджений, я буду просто показувати шматок міді. Так ось, як правило, чим кращий електричний провідник, тим він кращий і тепловий провідник, бо в ньому
більша кількість вільних електронів, які переносять як електрику, так і тепло. Тому, якщо ми будемо нагрівати один кінець міді, то дуже швидко нагріється і протилежний кінець міді. А ось якщо ми візьмемо, наприклад, ручку і будемо нагрівати її один кінець, або сірник, будемо нагрівати його один кінець, то інший кінець у нас не буде нагріватися, або майже не буде нагріватися. І це ми добре знаємо по сірнику, коли ми отримуємо палаючий сірник. Бо в дереві або в пластику дуже мізерна кількість вільних електронів порівняно з провідниками або з металами, в тому числі й міді. І тепер зверніть увагу на такий нюанс. Ми вже з вами знаємо, якщо атом втратив електрон, то він стає позитивним йоном. І насправді атоми міді можна навіть назвати йонами міді. Тобто вони мають вже переважаючий позитивний заряд і стають позитивними йонами або додатніми йонами. Зверніть увагу, йони кристалічної решітки утримуються на своєму місці. Вони лише в деякій мірі коливаються відносно свого стабільного стану, але не можуть так вільно переміщатися, як це роблять вільні електрони. Тобто, можна сказати, вони закріплені на одному місці. І тому в металах, наприклад, в міді, алюмінії, залізі, золоті, сріблі і тому подібне, в електричній провідності приймають участь лише електрони, бо електрони можуть рухатись. А йони міді, ми бачимо, вони рухатися не можуть. Проте в газах і рідинах відсутня кристалічна решітка, і в них можуть приймати участь як електрони, так і позитивні або негативні йони. У металах же, ми бачимо, можуть приймати участь в електропровідності тільки електрони. Тому в подальшому я буду казати, що електрони приймають участь в проведенні електричного струму. І це може здаватись, ніби тільки електрони можуть приймати участь в електричному струмі. Хоча в газах і рідинах можуть приймати участь позитивні і негативні йони. Але в електроніці ми з вами головним чином будемо мати справу з електронами. До речі, електроніка, електрика. В цих словах корінь електро, що походить від електрон, бо якраз електрони головним чином приймають участь в електропровідності. І так, під дією теплового руху в металах виникає велика кількість електронів. І якщо на них подивитись в спеціальний мікроскоп, в електронний мікроскоп, то вони нібито утворюють хмару газу, яка оточує вузли кристалічної решітки. Тому провідники, наприклад, такі як мідь та інші, інколи ще називають електронними газами. Проте вільні електрони рухаються в різних напрямках, тобто в хаотичних якихось напрямках. Проте за межами шматка міді або будь-якого іншого провідника при нормальних умовах не проявляються заряди ні позитивного знаку, ні негативного знаку. Тобто у нас провідник електрично нейтральний, не дивлячись на те, що в ньому зараз присутня велика кількість вільних електронів, які рухаються всередині провідника, але рухаються в хаотичних різних напрямках. Проте тут слід зразу відзначити, що самі електрони при таких звичайних умовах, при, скажімо так, кімнатній температурі, не покидають межі шматка цього дроту. Хоча електрони є вільні, але вони не покидають сам шматок міді. Бо вони, хоча і не притягаються, ось так, скажімо так, на орбіти атомів, але утримуються результуючими силами додатніми атомів міді, тобто й позитивними йонами. Тому електрони лише знаходяться на певній відстані від атома, але не можуть покинути сам шматок міді. Для того, щоб електрони змогли покинути шматок міді, необхідно їм додати ще додаткову енергію. Але це питання ми розглянемо окремо. А зараз нам достатньо знати, що в провіднику міді знаходяться багато вільних електронів, які можуть приймати участь в електричній та, звісно, в тепловій провідності. Для подальшого, більш зручного пояснення процесів, які будуть протікати в провіднику, ми можемо ось що з вами показати. Ось цей шматок міді. І не показувати вже в ньому йони міді, які утворюють кристалічну решітку, а показати можемо лише електрони вільні. Один електрон рухається кудись сюди, другий кудись сюди, третій сюди, четвертий сюди, і так далі. Їх там дуже велика кількість. Зараз нам навіть не принципово, їх кількість виражена в якомусь числі.
Просто ми знаємо, що вони тут є. Але зверніть увагу, да? За межі провідника вони не виходять, утримуються силами атомів. Для того, щоб електрони могли виконувати корисну роботу, наприклад, засвічувати лампу розжарювання, чи приводити в дію електродвигун, чи динамік, треба змусити електрони рухатися в одному напрямку. Але як це зробити? Досліди показали, що заряди одного знаку відштовхуються, а заряди різних знаків притягуються. Аналогічно, як з магнітами. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Для прикладу покажемо це. Хай у нас буде 4 можливі варіанти з зарядами. Да? 2 заряди нам дають 4 можливі варіанти. І аналогічно покажемо вже тоді магніти для порівняння. Нехай це у нас будуть заряди одного знаку, плюс-плюс. Це у нас мінус-мінус. Тепер у нас є плюс-мінус і мінус-плюс. Аналогічно з магнітами. Північний полюс, північний полюс, південний полюс, південний полюс, північний, південний, південний, північний. І, звісно, заряди одного знаку будуть відштовхуватися. Аналогічно, як будуть відштовхуватися магніти одноіменних полюсів. А заряди різних знаків будуть притягуватися. Аналогічно, як будуть притягуватися різноіменні полюси магнітів. Таким чином, якщо на одному кінці провідника утворити додатні заряди, покажемо плюс, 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 а з протилежної сторони від'ємні заряди, то електрони будуть відштовхуватися від одноіменних зарядів і притягуватися до додатніх зарядів. Тобто будуть рухатись всі ось в такому напрямку. Давайте це покажемо окремо. Тільки покажемо, що це у нас буде сумарний великий плюс. Це у нас провідник. І з протилежного кінця сумарний великий мінус. Тоді електрони в провіднику приймуть впорядкований рух в одному напрямку. Від мінуса до плюса. До речі, аналогічні функції у нас виконує батарейка, яка має різні полюси, плюс, мінус, де знаходяться різні заряди. І коли ми підключаємо провідник, то заряди починають рухатися в одному напрямку. Що заставляє заряди взаємодіяти між собою, або відштовхуватися, або притягуватись. Навколо будь-якого електричного заряду, в тому числі і електрона, завжди існує електричне поле. Або це буде від'ємний заряд, так, або додатній заряд. Навколо них завжди існує електричне поле. І саме за допомогою електричних полів відбувається відштовхування або притягування зарядів. Тому вільні електрони в провіднику змушує рухатися електричне поле, яке утворюють на кінцях провідника. Наприклад, за допомогою гальванічного елементу або акумулятора, або будь-якого іншого джерела живлення. Тобто ми можемо сказати, що джерело живлення є не тільки постачальником електричних зарядів, а ще й змушує рухатися ці заряди. І звідси ми отримуємо, що електричний струм – це впорядкований рух зарядів під дією зовнішнього електричного поля, зовнішнього по відношенню до цих зарядів. Наприклад, електричне поле батарейки буде зовнішнім по відношенню до електричного поля, яке утворюється кожним із вільних електронів в провіднику. Якщо на шляху електронів, які знаходяться в процесі упорядкованого руху, розмістити будь-яке з навантажень, наприклад, лампу розжарювання, двигун, чи динамік, чи світлодіод, то вільні електрони будуть віддавати частину своєї енергії навантаженню, при цьому навантаження буде виконувати свою корисну роботу. Лампочка буде світити, двигун буде обертатись, ну і динамік буде коливатись. Можемо показати це таким чином. Знову покажемо плюс, який буде утворювати зовнішнє електричне поле додатнє. Далі давайте покажемо, у нас іде провідник. Давайте якось покажемо ось таким чином, що це у нас буде нитка лампи розжарювання. Ось так, наприклад. І далі мінус. І покажемо кілька електронів. Покажемо так, спочатку вони мають якийсь певний рівень енергії.
Далі, проходячи крізь навантаження, вони віддають частину цієї енергії навантаженню і далі вже рухаються з меншим запасом кінетичної енергії. Тобто в спрощеному вигляді повний процес в розглянутому прикладі протікає таким чином. Під дією зовнішнього електричного поля вільні електрони в провіднику набувають впорядкований рух. Далі в процесі руху цих електронів частина кінетичної енергії цих електронів буде віддаватися навантаженню. І, наприклад, нитка лампи розжарювання буде спочатку нагріватися під дією доставленої кінетичної енергії вільних зарядів, і потім лампочка буде світитись, так, випромінювати. Таким чином, кінетична енергія, яка поставляється електронами в нитці лампи розжарювання, буде перетворюватися спочатку в теплову енергію, а потім в світлову енергію, і таким чином лампочка буде світити. Кінетична енергія – це така енергія, яку набувають тіла в процесі руху. Наприклад, поки в нас ручка лежить на столі, на місці, вона не має кінетичної енергії. Якщо її штовхнути, вона покатиться, то в процесі, поки вона рухається, вона має деякий запас кінетичної енергії. Аналогічно, якщо ми батарейку штовхнемо або гальванічний елемент, поки він рухається, в ньому є деякий запас кінетичної енергії. Така ж сама ситуація і з м'ячем. Якщо у нас м'яч лежить на землі, кінетичної енергії він не має. Якщо ми ударимо м'яч, поки він летить, поки знаходиться в процесі руху, якщо котиться, то він має деякий запас кінетичної енергії. Так само аналогічно з автомобілем. Доки автомобіль рухається, він має деякий запас кінетичної енергії. Її ще часто позначають так. І для того, щоб зупинити автомобіль, треба, щоб ця кінетична енергія стала рівна нулю. Саме ці функції якраз покладені і на гальмові колодки, які перетворюють кінетичну енергію автомобіля в енергію тепла внаслідок їх тертя. Тобто в кінцевому випадку у нас кінетична енергія перетворюється в теплову. А от в електромобілях кінетичну енергію можна перетворити в електричну енергію під час гальмування і таким чином заряджати акумулятор електромобіля. Ну а в нашому випадку в електроніці кінетична енергія електронів буде перетворюватися або в теплову енергію, або в енергію світла, або в механічну енергію в двигуні, або також в механічну енергію коливань мембрани динаміка. І в кінцевому випадку можемо сказати в звукову енергію. Тобто електрична енергія – це універсальна енергія, з якої можна отримати інші види енергії. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.